Всім доброго дня. Хотів сьогодні показати електричний котел Tenco, модель Mini 4,5 кВт на 220 В. Так, приходить він от в такій картонній упаковці. Так, відкриємо, покажемо. Котел запакований ось в таку плівку. Передаємо ще до гарного. Так. В комплекті інструкція з експлуатації. І сам котел. Котел самий звичайний. Має індикатор мережі, і індикатор нагріву. Також два ступені потужності на 3 та на 4,5 кВт. Має зручний терморегулятор від 0 до 90 градусів. І має компактні розміри. Також в комплекті от в інструкції з експлуатації вона ж є гарантійним талоном, тут всі відмітки від заводу йдуть. Сервісні центри в Україні та схема підключення котлів різного типу. Підключення води справа, з правої сторони та зверху. Патрубки підключення 3 чверті. На котлі мається лейба. І по розмірах. Висота котла 46 см. Ширина 15. І відповідно глибина 9,5 см. Якщо відео було корисне, ставляйте лайки, звертайтеся в магазин Aqualife, будемо раді допомогти вам. Дякую за увагу.